євро продовжує дорожчати. Сьогодні цінники в обмінниках міняли просто на очах наших кореспондентів. Версій існує кілька. Хтось каже, все через безвіз, але економісти мають інше пояснення. Кажуть, річ виявляється не в Україні. То у чому причина? Яка подальша доля євровалюти? Та чи підтягнеться до неї і долар? Розкаже Христина Гавриш після 15 секунд реклами. Літо, час відпусток та безвізовий режим з ЄС. Тільки європейська валюта рекордно дорога. Якщо долар дешевшає, то євро уже кілька місяців дорожчає. І нині коштує вже понад 30 гривень. 30 гривень 15 копійок, 30-20 і навіть 30-40 за євро. І ось знаходимо найдешевший – 30-05. Щоправда, купити за такою ціною тут можна було лише до обіду. На наших очах цінник змінюють. Що, ще подорожчало? Так. Да. А чому росте? Як гадаєте? Фахівці кажуть, подорожчало євро не через безвіз. Воно зміцніло і на світових ринках через покращення економічної ситуації в єврозоні та позитивні політичні сигнали. Правда, що, мабуть, українці більш активно почали їздити відпочивати в Європу, по крайній мірі, ті, хто мог дозволити, але вряд ли би це повлияло на курс. На курс євро впливають гораздо більш фундаментальні фактори. Євровалюта дорожчатиме і надалі, прогнозують фахівці. І до кінця року може коштувати навіть 32-33 гривні. Для українських експортерів сильний євро тільки на руку, бо зможуть більше заробити на ринках Старого світу. А ось в Україні ціни таки трохи можуть зрости на деякі товари. Подорожають, звісно ж, товари, які йдуть із Турції, вони ближче прив'язані до євро. Ну і продукція, яка йде напряму з Європи. Це, в першу чергу, якісь шампуні, туалетна бумага дорога, ну, тобто, якісь бытовые вещи могут подорожать, поэтому, конечно же, инфляция в этом году будет выше, чем была в прошлом году. Та все ж більше ціни в нас прив'язані до долара, а тут ситуація краща. Американська валюта рекордно подешевшала. І навіть попри те, що восени традиційно долар дорожчає, бо треба закуповувати передусім газ та вугілля, прогнози здебільшого втішні. Фахівці переконують, дорожче, ніж 27,50 долар не коштуватиме. Христина Гавриш, Владислав Костюков, Факти, ICTV.